сидели? Да. Ох, сука. Блядь, ебало, блин, бля, головы. Давай ты, мужик, блин, тоже заработай сраньку. Поздоровкались, добрый день. Не, ви бачили обличчя хлопці, коли я влітаю. Рибка в бліндачку, здрасте. Не, нормально поздоровалась. Аліна, скажи, будь ласка, що ти зараз робиш? Я? Да, що ти зараз робиш? Надсилаю уроки математика 4 клас дитині. А чому? В тебе з'явилась така можливість? Да. Тут напередку працює Starlink. Привіт, Ілону Маску. Дякую від цього 4-го В. Кому приношу? Розхолотить гіток? Так, зараз відправлю дитині уроки, бо вона буде кричати.